У Береславі на Херсонщині внаслідок скиду боєприпаси з ворожого дрону поранення дістали двоє місцевих жителів та ще дві людини були поранені під час артилерійських обстрілів в селах Антонівка та Янтарне. Загалом під щільним вогнем ворога був Херсон та близько 15 сіл уздовж правого берега Дніпра. Окупанти били з реактивних систем залпового вогню, мінометів, артилерії, танків та авіації. Поцілили у житлові квартали, в результаті пошкоджено дві багатоповерхівки, 4 приватні будинки, припортова інфраструктура та автівки. Ну а сьогодні росіяни атакували село Львове. З дрону вони скинули вибухівку на місцевого жителя, чоловіка, осколкові поранення, вибухова травма та відкритий перелом ноги. Він у лікарні. Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Яка на тепер ситуація в області? Ну, ворожі війська продовжують обстріли Херсонщини. Хочу одразу запитати, чи розширюється географія обстрілів, чи ворог продовжує обстрілювати от ті самі райони вкотре? Ну, перш за все, це прибережні райони, які вони постійно обстрілюють, ну, кожен день, кожну ніч. І саме у Львові, коли ось ви розказували про цього 43-річного чоловіка, він в важкому стані доправлений до лікарні. І росіяни влаштували полювання на цю людину. 4 дрони, 4 скиди було саме по цій людині. Вони чомусь вирішили його, що необхідно його, мабуть, вбити. Людина, ну, ледве врятувалась, просто дивом він не загинув. І вже тоді його евакуювали, коли його знайшли потім після цього обстрілу. Загалом цей населений пункт і поряд були обстріляні не тільки дронами, і САУ обстрілювалось, і поряд там Червоний маяк, також під обстрілом була Золота балка. Сьогодні і до Нововоронцовки долітали російські дрони, там, на щастя, без постраждалих, але також є руйнування будівель і бізнесу. В самому Херсоні під обстрілом було автотранспортне депо, комунальне одне із. І там, на щастя, без постраждалих, але також руйнується інфраструктура, руйнується те, що забезпечує людям життя в Херсоні. Така ситуація на зараз. Пане Олександре, Наталія Гуменюк сьогодні повідомляла теж, що на правому березі Херсонщини почастішили атаки російських FPV-дронів. І ви казали про Львове Береславського району. Я хочу запитати, яким чином можна убезпечити мирних людей від такої небезпеки? Ну, можливо, ну, порядку маячні, що називається, чи можливо там, не знаю, перекрити якісь простори ребами, чи ну якось іншим чином? Так, саме ребами тільки можна зараз воювати з цим обладнанням. Ну, також наші воїни збивають, буває таке, що збивають і стрілецьким озброєнням. Але перш за все, звичайно, це реби, які накривають якусь площу, і дрон просто втрачає керування, зв'язок з оператором і падає або там летить хто зна куди. Ну, тобто тільки цим, і, на жаль, цих ребів недостатня кількість, щоб там накривати такі великі населені пункти, як Береслав. В Береславі постійні вибухи від цих дронів, на жаль, і місто, в яких ці воїни саме дронами зараз, тому що от після того, як зменшилась кількість кабів, зараз вони збільшили кількість дронів і FPV, і мавіки, з яких вони скидають вибухи. Так звані вибори Путіна відбуваються в РФ, і на тимчасово окупованих територіях Росія теж намагається це зробити. Раніше, сьогодні, здається, ви повідомляли, що росіяни навіть проводять на тимчасово окупованих територіях нічні рейди, вони змушують наших громадян голосувати. Чи є на тепер якісь нові деталі? Так, дійсно, це якщо після того, як люди не прийшли на це шоу, де вони там утворюють концерти і роздають їжу, вони ходять по домівках. Якщо вдома нікого немає, люди багато тікають просто з домівок, щоб не приймати в цьому участь. Вони повертаються вночі для того, щоб люди все ж таки проголосували. Тобто, знаєте, як
ми все одно вас знайдемо, щоб ви поставили галочку. Ну, така смішна ситуація, якби не було так не смішно. Щодо виборів, то вони вже відзвітували, що закінчились вибори на 19 годину. Явку поставили 82%, хоча сьогодні там зовсім людей не було. І майже ніхто не виходив з домівок для того, щоб не попадати на глаза цим скаженим представникам виборчкому російського, які бігали і ціпляли до всіх, щоб тільки хтось проголосував. Так, відзвітувались і так звані в лапках міжнародні спостерігачі. Це якісь люди з Алжиру, з Парагваю, з Ірану, які приїхали і, як кажуть, дивились на вибори. Начебто не побачили вони жодного порушення виборчого процесу. Це нічого дивного. Да. Абсолютно. Пане Олександре, я вам дуже дякую. В нас, на жаль, замало часу зараз. Я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, ви його всі знаєте. Це начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам за можливості. Спокійної ночі вам і херсонцям. Дякую вам. Все добре. До побачення.